Гляшко, український політик, вітаємо вас. Вітаю, Олеже. Приємно бачити, що більше все і більше наших політиків себе проявляють і показують, що вони в Києві, тому що це важливо. От вчора ми... Ще краще, коли з'являються у нас у студії. Звичайно, бо вчора був Вітя Бондар, тут народний депутат «За майбутнє» в групі. І от розповідав, як він займається там постачанням для оборонців Києва. І він от розповідав, Олеже, наскільки важливо зараз справді політикам бути зі своїм народом там, де знаходиться їх народ. А їх народ знаходиться на війні, на передовій. І от багато людей втекли, але дуже багато залишилося. Мені здається, це важливо, щоб потім український народ пам'ятав. Отже, чим ви займаєтесь, чи ти, я не знаю вже, як в ефірі говорити. Як хочеш. Ми з Олегом на ти. Чим зараз займаєшся для оборони? Звичайно, оцінки, насправді, війна за незалежність, яку, як на мене, ми маємо всі шанси виграти. Кожен має робити все для того, щоб ми перемогли. Те, що Україна переможе, українці переможуть, немає жодного сумніву. Але це залежить виключно від кожного. Не так, що сидіти збоку і дивитися, що хтось там зробить, а ми почекаємо, потім вернемося із-за кордону. Ти, Сергій, сказав, що хтось там потікав за кордон. Вони можуть втекти за кордон, вони можуть ще кудись втекти, але вони не втечуть від своєї совісті. І коли вранці чи вечором будуть дивитися в себе в дзеркало, соромно буде дивитися. Коли в цей час, коли країна бореться не просто за свою незалежність, а нація за своє виживання, за своє майбутнє, тікати десь, це не чоловічі, не гідні вчинки. Дуже багато наших людей, якщо говорити про нашу команду радикальної партії, напередкують Діма Лінько в Гостомелі воює, Стас Коломієць. В армію багато хто пішли в тероборону, хтось волонтерством займається. Тобто кожен на своїй ділянці робить все, що треба для перемоги. Для перемоги, яка однозначно буде. В перші дні країна об'єдналася, і це справді було дуже правильно під час війни. Але зараз вже різні з'являються речі, і взаємокритичні речі. Так, і дуже коректно поки що оптично говорю, але ви, безумовно, знаєте, про що йдеться. Чи час зараз? Ні. Я вважаю, що єдність нації, єдність фронту і тилу – це ключове для перемоги. От як тільки починають між собою гристися, все. Путіну більше нічого не треба. Він уже переміг. Тому ніякої гризні, ніякого протистояння, ніяких чвар, ніяких конфліктів. У нас ворог за 20 кілометрів від центру Києва стоїть. Про які чвари можна говорити? 100 років назад втратили державність, бо замість того, щоб зупиняти більшовицьку армію Муравйова, у Києві між собою з'ясовували, хто головний. Сьогодні і ліві, і праві, і зелені, і голубі, всі повинні об'єднатися заради одного, заради перемоги, заради того, щоб розбити ворога. Тому я, коли теж бачу всі ці дискусії, кожного з нас до когось є питання. Да? Ми ці питання колись задамо, коли переможемо. Коли збережемо Україну. Тому що якщо не збережемо, не захистимо, які в нас варіанти? Або на кладбище, або в тюрму, і не в українську, а кудись там на Воркуту. Або в кращому випадку, якщо повезе в еміграцію. Мене це не влаштовує. Я хочу, щоб ми жили в своїй країні, щоб ця країна була, і щоб кожен з нас мав шанс для того, щоб і далі називати себе «Я України», згордо в своїй країні. Тому я закликаю всіх, хто намагається міряться рейтингами, з'ясовувати стосунки, щось доводити. Кому немає чого робити, зброєю туди проти російського танка під Чернігів або під Маріуполь. Ніяких сварок, ніяких протистоянь, ніяких чвар. Все це працює виключно на ворога. Наша перемога не тільки в нашій сильній армії, а в нашій єдності. Наша армія сильна тоді, коли вона відчуває за спиною єдність народу, таку монополію на перемогу. Але чи не влада має показувати при цьому приклад? Тому що вчора інформаційний простір сколихнула ця заява, ви знаєте, про те, що виявляється внесення Конституції, питання НАТО. Самі тримати це гігієною, навіть коли там гостей деяких заносить в нас, я сам просто обриваю, кажу, ні, дивіться, зараз не час для цього. Да, але справді, от мені особисто щодо останніх деяких заяв окремих речників, да, треба сказати, що ці люди, це вони говорящі голови, це не ті люди, які ухвалюють рішення. Щодо того, там була заява, яка мене обурила, як також людину, я Олег голосував за курс до НАТО в Конституцію, що це ми винні в тому, що війна. І це, чесно кажучи, я стримую себе, але мені важко. Путін напав на Україну не тому, що в нас в Конституції записано членство НАТО чи в ЄС. Путін напав на Україну, якби в нас навіть не було Конституції, нічого б не було там написано. Тому що завдання, мета Путіна – це знищення української нації. Він не визнає
визнає українську державу, він не визнає наше право на самоіснування, на нашу націю, на нашу достойність. І тому вигадувати приводи, що в Конституції записали членство в НАТО, і це стало приводом до війни, це, знаєте, як звинувачити, як Віталій Портніков правильно написав. Це коли б дівчина, яку зґвалтували, там докоряла б собі, чого її зґвалтували. Може, вона не в той одяг була одягнута. Її зґвалтували, тому що гвалтівник хотів на неї напасти. От так само Путін напав на країну, і наша задача сьогодні захистити країну. І я, і фракція Радикальної партії, ми голосували за членство України в НАТО. Я вважаю, що членство в НАТО – це для нас ключове, для майбутнього нашої нації. Чому? От ми сьогодні кажемо, НАТО нас не захищає, НАТО не закриває нам небо і так далі. Тому що ми не члени НАТО. Якби ми 30 років не морочили голову і не бігали по багатовекторності між крапельками, а були членами НАТО, то стаття 5 цього договору передбачає напад на одну державу, означає, що всі інші захищають. І тому не претензії сьогодні треба пред'являти, а, по-перше, подякувати союзникам, які допомагають і підтримують Україну, а, по-друге, зробити все, щоб Україна була членом НАТО. Тому що ми сьогодні можемо виграти час. Якщо ми знову залишимо позаблоковий статус, якщо ми знову будемо розказувати, що ми нейтральні, це закінчиться через 30, через 40, через 50 років новою війною з Росією. І ми перекладемо цю відповідальність на наших дітей і на наших онуків. Я вважаю, що сьогодні ключовий історичний момент, коли ми глобально можемо вирішити взагалі майбутнє існування нашої нації на сотні років вперед. Це наша перемога, це розвал Росії, це її капітуляція. До тих пір, поки є Росія, незалежно від того, хто сидітиме в Кремлі, Путін чи не Путін, їхня задача – це знищення України. Вони воюють, ви Наталю сказали, на початку 30 років вони проти нас воюють. Вони не 30 років проти нас воюють, вони воюють проти нас 300 з гаком років. Це 20 якась по ліку війна Росії проти України. І тому вони й далі проти нас воюватимуть. Що треба зробити для того, щоб захистити своїх дітей, своїх онуків від війни? Перше, це зараз зламати шию Путіну. І ми це обов'язково зробимо разом із союзниками. Я в цьому абсолютно впевнений. Не може Путін перемогти усього світу. Сьогодні весь світ з Україною, весь світ проти Путіна. Це тільки питання часу і нашої боротьби, коли ми зламаємо йому шию. Друге, ми не повинні, незважаючи ні на що, відмовлятися від членства НАТО, тому що піти сьогодні на поступки Путіну – це виграти час сьогодні і втратити завтрашній день, втратити майбутнє для української нації. Третє – стати членом НАТО, членом колективної безпеки, чи будь-якої іншої, якщо це можливо, покажіть той варіант колективної безпеки, який завтра у випадку довгої війни не залишить Україну один на один знову з агресором. Ну і безумовно, ні про які там визнання ЛНР, ДНР, Криму, російським і так далі не може йти мови. Бо тоді питання, а за що взагалі воює нація? Я вважаю, що звільнення країни – це включно з Луганськом, з Донецьком і з Кримом. І в нас для цього будуть всі можливості, коли ми переможемо. А в тому, що ми переможемо, немає жодного, ні секунди сумніву немає. Це тільки питання часу коли. Чому я так впевнений, ви мене спитаєте? Перше, з нами американці і британці. Не німці і французи. Американці і британці. Це серйозно. Друге, нам надають найсучаснішу зброю. У нас найпотужніша армія з найсучаснішої зброї. Ми воюємо за свою землю. Ми не прийшли на чужу землю. А ворог прийшов на чужу, і тут кожен метр у нього горить і горітиме далі під ногами. Тому однозначно переможемо. Але єдність армії, єдність народу, єдність політиків, хай засунуть свої язики в одне місце і мовчать, не гризуться між собою, а краще свою енергію спрямують на підтримку фронту і все для перемоги. Подяка союзникам, ще більша робота союзників, щоб не розслаблялись. Тому що Україна сьогодні їх захищає. Коли німецький канцлер розказує, ви там русських не бийте і не обзивайте, бо це не русські винуваті, а Путін винувати. Кого ви, пане Шольц, хочете обдурити? Себе, мене, німців, світ. 70% русських відчувають гордість від того, що їхні війська бомблять Маріуполь, бомблять Харків і мій рідний Чернігів. 70% підтримують цю війну. Так само, як німці підтримували Гітлера. Тому вся відповідальність за війну Путіна лежить на русських, на їхній мовчанці, на їхній бездіяльності, на їхній активній підтримці і на їхній совісті. І от коли Росія підпише акт капітуляції, от що треба робити, це депутінізація, денацифікація російського суспільства. Як це було після 45-го року з денацифікацією німців. Заборонити всім, хто служив Путіну, всім, хто привів війну, всім заборонити наперед на сотні років взагалі десь бути. Тому що ім'я їм легіон, і відповідальність їхня одна – на лаві підсудних.
Ще я хочу запитати про Чернігівщину. Так, ви згадали про ваш рідний Чернігів. І справді, ну, ми бачимо, що ворог робить із Чернігівом, і загалом із Чернігівською землею, з Сіверщиною. Що говорять люди там, з якими ви спілкуєтеся там? Загалом, як ситуація там? Там наші героїчні танкісти, і танкова бригада, і багато-багато інших підрозділів, які ми не будемо називати, бо військовий час живемо. Але вони там тримають фронт. І ви подивіться, що з цієї сторони Київ захищений. Але сьогодні люди, фактично жителі Чернігова, жителі Чернігівщини, там геноцид. Там росіяни влаштували реальний геноцид. Я звертаюся до всіх, хто нас бачив, в тому числі на окупованих територіях. Починайте партизанську війну в тилу ворога. Не мирні мітинги не зупинять ворога. Безумовно, мирні мітинги – це важливо. В день мирний мітинг, а вночі рейки підірвати, хату з ворогом спалити, танк підірвати, отруїти воду, яку вони п'ють, чи їжу і так далі. Чим більше ворогів буде знищено в тилу, тим менше їх дійде до Києва чи ще кудись. Тому широка, тим більше Чернігів ще не знає досвід партизанської боротьби під час Другої світової війни. Широка партизанська боротьба. Це відтягує, відволікає сили від фронту окупаційних військ і допомагає фронту стояти далі. І отак боротьба в тилу окупованому, боротьба на фронті, підтримка тилу там на Західній Україні. Не просто сидіти, ховатися там дорослим чоловікам. Я взагалі вважаю, що це недостойно. А всі, хто може працювати, робити і все перевести на рейки, все для фронту, все для перемоги. А Чернігів вони просто стерли з лиця землі. Чернігів, коли ж ця Москва грьобана, вона входила в межі Чернігівського князівства. Коли у Чернігові золоті купола виблискували, у Москві жаби квакали. Сьогодні ці невдячні колишні жителі Чернігівського князівства знищують фактично Чернігів. Ну, ми його відродимо. Головне – люди, розумієте? Люди, зберегти людей. А то, що розбомбили, відродимо, аби люди більше живих, менше загинули, більше живих. А звідки, на вашу думку, така жорстокість? А це від їхньої природи. Подивіться їхню історію. Подивіться їхнє минуле. Росія, на чому вона... От Путін нам годину читав лекцію перед тим, як оголосити напад, годину читав лекцію про те, як створена Україна. Та як створена Україна, ми знаємо без тебе, козацькою кров'ю і козацькою боротьбою. Ти розкажи всьому світу, як Росія створена. Ми теж історію Росії знаємо. Немає ні одного століття, де б Росія не воювала. Мільйони вбитих, мільйони замучених голодомором, мільйони репресій. Петербург на кістках українців побудований. Ні один кусочок Росії, ні Татарстан, ні Дагестан, ні Чечня, ні Інгушетія, ні один миром не прийшов. Всі через кров, всі через вбивства. Тому Росія повинна бути розрушена. Історична місія нашої країни, України, нашої перемоги полягає у тому, щоб знищити це імперію зла. Те, що зробили колись американці і своїм легендарним президентом Рейганом, сьогодні закінчать українці. Наша перемога – це знищення Російської імперії зла. Щоб із отієї імперії звільнити народи, вивільнити їх. І я вважаю, що вони теж нам повинні все робити для цього. До речі, сьогоднішня боротьба України – це шанс і молдаван на повернення своїх територій. Це шанс грузинів вернути свої окуповані території. А вони що роблять? Грузинська влада радується, що вони отримали від Росії квоти на продаж молока. Дебіли! Ви Абхазію, Осетію вертайте, а не молоком ви торгуєте. Ваша задача – вернути ті території, які були окуповані. До речі, коли британський прем'єр Джонсон недавно дав колонку, десь написав, що Захід, мовляв, зробив трагічну помилку, коли в 2014 році не відреагував на окупацію Криму. Я вважаю, що трагічна помилка Заходу була не в 2014, а в 2008, коли Путін напав на Грузію, коли захопили частину Грузії, і Захід зробив все, щоб закрити очі і зробити вигляд, що нічого не відбулося. От коли Путін побачив, що в нього вийшло в Грузії, він пішов далі на Крим. Коли він побачив, що в нього вийшло в Криму, він пішов зараз далі. Я надію, що зараз нарешті всі ці лідери Заходу зроблять висновок. Якщо тут не зупинять Путіна, прийде до них додому. Дякую. Дякуємо, Олеже. Олег Ляшко, український політик. Дякуємо вам. Дякую вам. Дорогі українці, переможемо. Переможемо, Україна переможе, ніхто не здолає. Дякуємо за ваш такий мотивуючий виступ. На все добре. Дякуємо.